І ми продовжуємо знайомити вас з цікавими фактами з різних країн світу. І цього разу вирушаємо до Вірменії. Чому британці називають вірменців найрозумнішою нацією світу? Та яким чином Вірменія опинилась у Колумбії? Давайте пізнавати світ за чашкою кави. Валикджан, у нас дилижане. В кухне открываешь простой кран, вода течет. Второе место занимает в мире. А первое в Ереване, да? Нет, Сан-Франциско. І справді, Вірменію слід відвідати не лише заради смачної долми і чистої води, як закликав герой Фрунзіка Микрчана, але й для того, щоб скуштувати найсмачніших абрикосів у світі, які колись називали вірменськими яблуками, адже саме тут їхня батьківщина. Не залишать вас байдужими і вірменські танці, без них не обходиться жодне тутешнє свято. А ви знали, що у далекій Колумбії є місто під назвою Вірменія? Це одне з найкрасивіших і найчистіших місць Латинської Америки. З давніх давен одним із головних символів Вірменії вважають ось цю вершину – гору Арарат. Щоправда, тепер це територія сусідньої Туреччини. До речі, у Єревані встановлено пам'ятник героям відомого фільму Едмонда Кеосаяна «Чоловіки». Тут завжди можна зустріти шанувальників улюбленого радянського фільму. Кажуть, гра в шахи тут популярніша за футбол. Вірмени не раз вигравали шахові чемпіонати, за що британці і назвали їх найрозумнішою нацією на планеті. Вірменський коньяк. Знаменитий на весь світ. Свого часу його шанувальником був британський прем'єр Вінстон Черчилль. Навіть французи оцінили високу якість головного напою вірменів і дозволили називати його саме коньяком, а не бренді, що є неабияким привілеєм.